Комітет виборців України організував для громад Рівненщини навчальний тренінг, підвищення організаційної спроможності лідерів місцевих громад у реалізації проєктів, в ході якого кожна громада обрала для написання проєкту ту тему, яка найбільше турбує її мешканців, серед яких стихійні сміттєзвалища, безпека дітей у школі та відсутність належної інфраструктури для відпочинку молоді. Сьогодні в об'єднаних територіальних громадах дуже часто можна почути таку думку, що їм хтось має щось для них зробити. Ось там прилетить чарівник в блакитному вертольоті, їм там відсипле купу грошей. І вони її почнуть витрачати і вирішать всі свої проблеми. Але насправді вони ті проблеми не повирішують, допоки вони самі за них не візьмуться, допоки вони не навчаться виявляти ті проблеми і будувати чіткий алгоритм вирішення цих проблем. Учасники тренінгу на власний розсуд визначали проблеми своїх громад та спосіб їх вирішення. Перш за все, для цього необхідно написати проектну заявку для донора, кожен пункт якої пропрацьовувався учасниками в групах під керівництвом тренера. Проводимо ми це в рамках проекту «Мережі хабів громадянського суспільства України» за сприяння програми розвитку ООН України. І суть його в тому, щоб навчити представників саме об'єднаних територіальних громад писати якісні заявки на різні донорські структури, як на державні, так і на міжнародні, для того, щоб вони могли розвивати і свої певні ініціативи в своїх громадах, реалізовувати свої проекти і, скажімо так, допомагати місцевій владі вирішувати певні свої питання. Смиська об'єднана територіальна громада є активним учасником різноманітних конкурсів та тренінгів, розповідає її представниця Вікторія Костюк. Саме тому ОТГ уже реалізувала чимало грантових проєктів, наслідок чого, розповідає, життя у громаді покращилось, хоча існує і ряд проблем, які громада уже розпочала вирішувати. Після дослідження, яке провів Комітет виборців України, ми зрозуміли, що все-таки є 5 основних проблем, з якими нам потрібно боротися. Люди називаються, погана якість доріг і їх ремонт. Також ми маємо проблему в смизі, це проблема з водопостачанням і ремонтом очисних споруд. Також є ряд соціальних об'єктів, які перебувають в такому, можна сказати, аварійному стані. Керівники 8 громад Рівненщини активно працюють над написанням стратегії безпеки. І такі тренінги, переконаний заступник директора Рівненського комітету виборців України Святослав Дубов, тільки допомагають у цьому. Тож, сподівається, невдовзі вони продемонструють реальні результати, коли громади почнуть реалізовувати власні ідеї за донорські кошти.